Традиційне стало проведення години безбар'єрності. Ми з вами дуже правильно рухаємося, посилюємо свої знання, розуміння безбар'єрності. І потихеньку воно впливає десь на ситуацію, тому що, ну, незважаючи на обмеженість коштів, я не кажу тільки про наш обласний бюджет, я кажу в цілому про бюджети громад, про приватний сектор. Десь ходиш по вулицях, бачиш, уже і в аптеці підйомник з'явився, ми їх десь збирали, пояснювали їм, що це потрібно. Ну, є якийсь результат в цьому всьому. В наших теж закладах, в закладах міських рад, селищних рад теж з'являються відповідні місця для обладнання. Люди вже більш краще розуміються в термінології. Я хочу подякувати сьогодні управлінню культури. Це дуже важлива галузь, як на мене. І саме вона теж має бути, ну, обов'язково безбар'єрністю. Це не десь там якось, знаєте, по залишковому принципу. Дуже сподіваюся, що сьогодні буде корисно, цікаво. Давайте просто візьмемо собі так за традицію, щоб ми опрацювали довідник безбар'єрності відповідний, пройшли десь по термінології, навіть якщо це десь буде потихеньку впроваджуватись, як і сама безбар'єрність, нічого в цьому страшного немає. Прошу тоді, Анатолій Олександрович, вас до слова, будь ласка. Безбар'єрність культури – це універсальний підхід. Означає різноманітність інформаційних, освітницьких заходів та створення безбар'єрного простору, що стосується всіх без винятку людей, незалежно від статі, віку, мобільності. Сфера компетентності в даному напрямку – це бар'єри соціальної згуртованості в роботі закладів культури. Отримання знань про бар'єри, які можуть існувати в роботі, і перешкоджати соціальній згуртованості, зокрема стереотипи, попередження, дискримінації. Які саме заходи та форми роботи, як приклад? Це цикл вебінарів з інформаційної безбар'єрності, етикет безбар'єрного спілкування, безбар'єрність публічних бібліотек, інклюзивний читальний зал, бібліотека на допомогу особам з інвалідністю та похилого віку, інструменти та ресурси цифрової доступності. Знайомство з азбукою Брайля, історія успіху, подолання стресу та депресивного стану в умовах війни.